стигає пічки гуманітарки Артема. О, хлопець, добре, що ви підійшли. Ви мені якраз і потрібні. Слухайте, мені дзвонять вже кілька разів. Мені треба терміново одне питання вирішити. Ви можете домазати цей розпит? Добре, без кабінету. Супер, дуже дякую вам. Побачимо. Це правда, я вже не можу. Ми цього не планували, але вийшло смішно. Смішно. Добре, так. Давайте, дівчата, підіймайтеся вже. Ну, якось. А кажете, що ми підступні? Ну, ми правда, майже випадково. А тепер ми вклеїмо. Хто ж може тебе сюди бігти? Тепер ми всі вклеїмо, ми і так запізнювали чата. Ой-ой-ой. По ваші проблеми. Дівчата, а ви бачили, що Аня сьогодні комусь любовного листа писала? Точно, Юрці з паралелі. Точно. У них роман, позвоню Танці. Отак і народжуються плітки. Ми вирішили провести таке невеличке дослідження і з'ясували, як із компанії визначити пліткарку і як не стати її жертвою. Адже ніхто не хоче, щоб про нього пліткували. Отже, перша ознака. Людина задає тобі занадто багато запитань про тебе і про твоїх друзів. Ой, а куди ви вчора ходили гуляти? В парк. А ти з Леською дружиш? Так. Слухай, я бачила, ти так на того хлопця дивилася. Що подобається? Ну, як з цим справитись? Запам'ятай, навіть у суді у тебе є право на мовчання. І якщо тебе запитують щось, ну, занадто особисте, ти можеш сказати так. Це не твоя справа. Або ж... Це особисте. Ніхто не може примусити тебе розказувати якийсь свій особистий секрет. Не хочеш – не кажи. Пам'ятай, якщо людина проявляє занадто велику увагу і дуже багато запитань задає про твоє особисте життя, маєш повне право просто сказати, що це не її справа. Або давай змінимо тему. А якщо в тебе розпитують про особисте життя когось іншого, ти можеш зробити так. Слухай, а що, Толя зустрічається з Вікою? Спитаю Вік, я тут до чого? А якщо ти будеш розказувати секрети інших, то тебе будуть вважати зрадницею і просто не будуть довіряти тобі. Ознака номер 2. Людина, яка є пліткарем, вона завжди буде розповідати тобі подробиці життя інших людей. Наприклад, ти уявляєш собі, у Аліни були воші, і через це вона 2 тижні не ходила в школу, пам'ятаєш? Мені Валька розказала, я це точно знаю. А, і ще, Макс влюбився в якусь старшокласницю. Угу. І тут треба бути уважною. Якщо людина розповідає тобі такі подробиці з життя інших, то що ж їй заважає розповісти їх про тебе? Повір, нічого. Якщо ти сидиш, ти знаєш, і тобі вже Макс набридло, що ця людина розказує про інших людей, які нісенітниці, такі дорогі, дорогі, і вона не хоче. А вона просто зроби вигляд, що тобі дуже-дуже нудно. Це просто жах. Як можна бути такою людиною? Макс так гарно до неї відносився, а вона? Ну це... Є ж такі пліткарки, які ніби виливають тобі усю душу. І уявляєш, він мене кинув, він мене залишив. Я його любила, він так зі мною поступив. Такі люди очікують, що взамін на їхню щирість ти розкажеш якусь свою таємницю. А тобі хтось з нашого класу подобається? Так. Ой, а хто це?
І якщо ти скажеш, то це знає половина твого класу. Про секрети запам'ятати треба лише одне. За твоїм язиком не втрималось, за іншими тим паче не втримайся. Так, це гірка правда, але розумієш ти це з часом. Якщо людина виливає тобі усю душу, ти не зобов'язаний робити те саме. Так, ти можеш поспівчувати їй, порадити щось, поплакати разом з нею, але ти не повинна їй розказувати свої секрети взамін. Є такі люди, яким тобі розкажуть усе про себе, про свої таємниці, навіть про гігієну. Але якщо ти розповісиш їм те ж саме, це стане відоме усім. А взагалі, в твою душу ніхто не залізе, якщо ти сама його не впустиш туди. Тому будь насторожі. І не забувай, плітки – це завжди крадіжка. Якщо вони неправдиві, ти крадеш добре ім'я людини, а якщо правдиві – її право на особисте життя. І якщо ти спіймала свою подругу на гарячому, поясни їй, що вона робить іншим боляче. Так, і якщо вона так продовжуватиме, то вона просто-напросто залишиться без друзів. Не дуже прикольно спілкуватися з людиною, яка пліткує. Як кажуть, з ким поведешся, того й наберешся. Заразишся вірусом пліткарства! Так, так. Та й взагалі, людина, яка пліткує, не має особистого життя. І їй занадто нудно в особистому світі. А той, хто займається саморозвитком і взагалі робить своє життя цікавішим? Не має часу на плітки. Звичайно, треба. Це ж круто, це природньо. У тебе починаються якісь почуття, і ти хочеш їх до когось проявляти. Теплі стосунки, теплі почуття. А в якому віці? Я думаю, десь в 11 чи в 12, коли в тебе починається цей розгар такий. Ти впевнений? Звичайно, впевнений. 11-12 може бути якийсь розгар? Звичайно, впевнений. Я довіряю своїм почуттям. Які можуть бути почуття? Вони такі обманчиві. Сьогодні в неї, завтра іншу побачив, кращу. А звідки я знаю, що я завтра когось побачу кращого? Ось саме зараз, саме сьогодні, саме зараз в мене життя. А ти готова до цього? Ти сформована особисті? Що ти можеш дати цій дівчині? Себе. Себе? Повністю. А ти готовий нести відповідальність потім? За неї, за себе? Ти готова купляти їй одяг, наприклад. Забезпечувати її їжею. А раптом з'явиться дитина. Ти готовий виховувати маленьку дитину? Та ні, я поки про дітей не думав. Мені так. Погуляти чи ні? А просто, знаєш, я помітила таку штуку. Якщо зустрічаєшся з людиною, то вона для тебе найкраща, правда? І погодьтесь, коли ви йдете на побачення, ви одягаєте найкращий одяг, ви себе ведете найкращим чином. А потім, допустимо, через кілька там років, через 10, ви одружилися, і ти бачиш, як твоя жінка чавкає, коли їсть, як вона не прибирає за собою одяг, наприклад, і ти думаєш, о, ні, з ким я одружився? Це так скучно думати про майбутнє. Яка різниця, що там буде потім? Потім буде потім, зараз є зараз. Як би вам пояснити? А, Сереж, дай мені яблучко, будь ласка. Міняємося. От дивіться, це я. До прикладу, мені 13 років, і я так хочу мати хлопця, всі мої дівчата мають, а я не маю. Є там один гарненький, я позустрічала з ним. А потім побачила Маркуш, а він старший, і він такий крутий. І дала ще Маркушу своє яблучко. Можна вкусити? Тільки так, великий кусок, ми з тобою півроку зустрічалися. Для тебе мені би це яблуко. Але потім Маркуша, трохи зануда, не сподобався мені. Я побачила Сергія. Але в нього вже була дівчина. Я вирішила там нічого не робити і побачила якогось там, Петю. А він такий класний, такі квіти мені дарував. І я ще в ітозі побачила ще когось.
Угу, давай ми вже. Тобі 15 вже. Ну, воно вкусне. Тобі вже 15 років. І ти так хочеш ще дівчину мати. Угу. І тепер Сережі де? Сережі вже... Ну, Сережі десь 14, наприклад. І він теж хоче мати дівчину. А Каті... Ну, Катя вже... Ну, вона в 7 класі. І вона доросла. Ну, от правда, вона от доросла в 7 класі. Вона думає, що вона супер доросла. Але потім Катя зустрічалася з якимось Ванею, їй опять не сподобалося, вона ще вирішила позичатись з Сережою, да, з Сережою. І ще, кусай, кусай. І ви теж довго зустрічались, місяці 3, так що кусай ще. Угу. І вертай мені моє яблуко. Ну і потім, да, отак от бритком вже трохи. Там його сміння. А потім, знаєте, мені вже десь 20-21. І я зустріла хорошого, реально, хлопця. І він, може, не такий шикарний, але він такий класний, він надійний. Я хочу одружитись з ним. А це все, що в мене для нього лишилось. На, Маркуш. Не хочу. Оце ти почав зустрічатися з 15 років. Ну, воно спочатку гарне було. Не спорю, а тепер? Ти одружишся на отакій дівчині? Там слюні є його. Отож, бо...